Коли стало відомо, що Шайа Лабаф відмовився далі зніматись у «Трансформерах», прихильники фантастичного фільму висували різні версії, хто ж зможе замінити їхнього улюбленця у продовженні історії. Зрештою, наприкінці минулого тижня режисер Майкл Бей підтвердив, що головну роль у четвертій частині зіграє Марк Волберг. Однак на питання, чи буде він втілювати той самий образ, що й Лабаф, Бей відповів заперечливо, додаючи, що сюжетна лінія нової стрічки розгортатиметься у зовсім іншому напрямку. Хоча при цьому він зазначив, що дія четвертого фільму відбуватиметься через 4 роки після подій в минулорічній картині. Отже, деякі герої трилогії продовжать своє існування у наступній частині. Нагадаємо, влітку режисер натякнув, що в нових «Трансформерах» дія може перенестись у космос, проте додав, що він не хотів би занадто занурюватись у наукову фантастику. В одному Майкл Бей впевнений, розкривати усіх подробиць сюжету він не збирається і просить не робити марних спроб. Зйомки продовження неймовірно успішного блокбастера мають розпочатись навесні наступного року. Реліз же планується на червень 2014-го. Тим часом колишня зірка трансформерів Шайа Лабаф продовжує набирати популярності як один з найбільш скандальних акторів. Днями його помітили у більш ніж скромному лондонському пабі. Побачивши у закладі зірку Голлівуда, постійні відвідувачі почали фотографувати з Шаєю. Але через кілька годин перебування у пабі, очевидно під дією алкогольних напоїв, 26-річний актор змінив люб'язність на немилість. Гнів Лабафа викликав невдалий жарт з боку одного з відвідувачів. Хлопець зняв з актора бейсболку і не захотів її повертати. Однак ця витівка не сподобалась Шаї, і між ними почалась суперечка. За словами свідків, вони навіть штовхали один одного. Представник актора поки що ніяк не коментує цю ситуацію.